Хай пойду я понад Богом, хай пойду я понад Богом, де мій милий ореплом. Занесу я йому їсти, занесу я йому їсти, чи не скаже мені щісти. Він наївся і напився, він наївся і напився, і на ролі положився. Чуго лежиш, чом не гориш? Чуго лежиш, чом не гориш? Чом до мене не говориш? А я лежу, то й думаю. А я лежу, то й думаю. Не помисли, жінку маю. Брав ти мене вдень, не вночі. Брав ти мене вдень, не вночі. Не вилезли тобі очі. Брав ти мене з родиною. Брав ти мене з родиною, з рідним батьком, матерою. Було мене не сватати, було мене не сватати, було люди розпитати. Наші людини татари, наші людини татари, були б правду всю сказали. А тепер я не помисли, а тепер я не помисли, подивися, дітки прийшли. Подивися, дітки прийшли.